Днями на передову відправився черговий автомобіль для наших захисників. Громадська організація «Унія» щиро дякує всім волонтерам, які доправляють автівки та все необхідне нашим бійцям. Також ми дякуємо всім хлопцям, які привозять необхідну допомогу із-за кордону. Приємно, що не дивлячись на 5 місяців війни, ми змогли стати однією командою та налагодити потрібні зв'язки. Кожен з нас має своє завдання, але всі ми разом є єдиним механізмом, який наближає час перемоги. Тож, відправивши черговий автомобіль та допомогу бійцям, ми тримаємо стрій та рухаємося вперед. Слава Україні! Слава нашим героям!